Валентин Нечипоренко – народний депутат України, мажоритарник. Поряд із роботою в парламенті 4 роки займається благодійністю. У межах виборчого округу Валентина Нечипоренка 118 сіл та 6 міст і селищ міського типу. Щороку народний депутат України відвідує кожен населений пункт, зустрічаючись з громадою та звітуючи про свою політичну і громадську діяльність. Зустріч із народним депутатом для пересічних жителів того чи іншого населеного пункту – це можливість не лише оцінити його роботу, а й поставити питання, які їх турбують. Особисто я чекаю, мені хочеться, щоб депутат розповів про свою діяльність, тому що чогось ми не бачимо, чогось ми не чуємо, і хочеться почути від нього, що він робить ще, крім нашого села, допустимо, в окрузі. А так ви реально бачите результати його роботи, от, зокрема, в вашому селі? Да. Бачу, тому що дитячий садочок він допоміг ремонт зробити, він тепер у гарному стані, що навіть в місті ще таких немає. Він допоміг школі теж зробити, теж школа на гарному рівні. Я це бачу, тому що дитина ходить в школу. От. Потім що я бачу, що будинку культури він нам теж допоміг трішки, теж я тут працюю, то результати бачу. Ну і таких мілочей вистачає, щоб бачити його роботу. Щоб він висловив свою думку. Бажання якісь, думаю, щось почути нового, можливо, якісь пропозиції, що він хоче почути від нас, може, очікування якісь від нас, чи, можливо, підтримку від нас. Побачити людину, подивитися в вічі, чи насправді так воно так є довіряти. Якщо він, наприклад, нам гроші виділяє для того, щоб благоустрою села, то я думаю, вже непогана людина. І багато для дітей. Ось я в Маньківку, як приїжджаю, оці дитячі майданчики, вже людина непогана, я так думаю. Ну і просто поспілкуватися, як з людиною. Наскільки я чую, то він людина така практична. Нема оцих лишніх балачок, а я людина дуже практична, то я завжди за таких людей. Дай Бог, щоб їх було більше. І дай Бог, як то кажуть, їм здоров'я і натхнення, і добре, що такі люди є, що вони працюють, десь там засідають, але трошки про нас не забувають. Це вже в наш час, це дуже хорошо. Зустріч переростає у жвавий діалог парламентаря із виборцями. Її учасники порушують питання, що стосуються як української держави, так і кожного її громадянина, зокрема. Наслідки економічної кризи, захмарні тарифи на комунальні послуги, співпраця бізнесу і влади і, звичайно ж, робота Верховної Ради. Верховна Рада, як вона працює, або, точніше сказати, як вона не працює. Так, ви це бачите. Я не можу сказати, що всі там... Є чоловік 40-50 нормальних депутатів. Ну, на жаль, те, що відбувається в Верховній Раді, ви розумієте, ну, взагалі, по великому рахунку, увагу людей там дуже відвікають. Бо люди в основному за що мають депутати? Ну, кажуть, що не ходить. Так, це дуже погано і це неправильно. Але я бачу головну проблему навіть не в цьому. Ну, ви знаєте, нема великої різниці, скільки в залі сидить людей, 300 чоловік, 450. Якщо вона не працює, навіть не в зв'язку з тим, що не вистачає депутатів, а в зв'язку з тим, що нормальні законопроекти просто не вносяться в сесійну залу, або вносяться, ставиться в такої чергу, що однозначно за нього не проголосують. Ну, скажімо, у мене, наприклад, подано 30 законопроєктів. Всі законопроєкти стосуються села, стосуються людей. Розглянуто тільки 6. Ну, я вважаю висновок дуже простий. Треба міняти Верховну Раду. Міняти як? Позачергові вибори? Я вважаю, що вибори мають бути не просто не позачерговими, а черговими. Раз на рік. І з того часу повірили. Точно так же, як і я повірю тим чи іншим політичним силам. Скажіть, завтра було вибори. Ви б за них голосували? Переконані, що ні. Оце треба 5 років чекати для того, щоб поміняти політичну еліту, яка потім призначає прем'єр-міністра. Бо прем'єр-міністра призначає коаліція. Тому я вважаю, що вибори мають бути кожного року, доти країна не почне рухатись в інакшому напрямку. Я не знаю, може, наприклад, наступний парламент буде ще гірше. Це не в цьому питання. Треба міняти, але не через дострокові вибори. Бо дострокові вибори передбачають, що наступний склад парламенту знову зайде на 5 років. Розумієте?
скажіть мені, 173 депутата проголосували за те, щоб повернути жінкам пенсійний вік 55 років. А якби до виборів було 4 місяці, я думаю, більше проголосував. Хоча це, так, знаєте, поки що надії. Такий законопроєкт я зараз розробляю, він буде подаватись, але мене також багато сумніву, що його можуть прийняти. Бо витрати на виборах несе, більш за все, не держава, а політичні сили і кандидати в депутати. Вони дуже багато витрачаються. Реформи, що впроваджуються в Україні, часто не приносять очікуваних позитивних результатів. Тож кожне нововведення сприймається як спроба владців загнати простого українця в глухий кут. Далеко не всі реформи та закони підтримує Валентина Чепуренко, адже усвідомлює, чимало з них мають підводні камені. Стосовно територіального об'єднання громад і територіальної реформи. Я все-таки трошки володію інформацією про те, що його мали би відкласти на покращу на 2017, а там, можливо, і на пізніше. А чи буде воно, чи не буде? Хочу вам сказати, ніхто без вашого бажання не може вас об'єднати. Що робити для того, щоб вас ні з ким не об'єднали? Кажу, нічого. Бо для того, щоб вас об'єднали, це ви маєте винести рішення, що ви хочете, щоб ви війшли в склад об'єднаної територіальної громади. Я до цього відношусь наступним чином. Ну, по-перше, я голосував проти цього закону. Хоча навіть без цього закону ви мені скажіть, у нас що, раніше не об'єднували нікого з ким, що у нас немає селосупутників. Я розумію чітку позицію людей. Якщо село усвідомлює, що центром буде це село, воно готове до об'єднання. Якщо воно розуміє, що їх до когось приєднають, воно не хоче об'єднання. Це нормально. Любе рішення, яке прийнято вашим селом буде, я таке рішення буду підтримувати. Я негативно до цього ставлюсь, бо ставлять приклад. В Польщі об'єдналося все дуже добре. Почекайте. В Польщі почали з фінансової децентралізації. Спочатку віддали всі гроші на місцях, а потім і всі проблеми. І потім сказали, а от тепер самі рахуйте. Вигідно вам об'єднуватися, чи не вигідно. Але там село, навіть якщо входить до склад когось, воно має свій бюджет. Воно само розпоряджається своїми коштами. А не так, що кошти всі заходять в центр. Я би не поспішав на вашому місці. Розвиток України в усіх її галузях гальмують корупція, бюрократія та лобіювання народними обранцями власних інтересів, переконаний Валентин Чепуренко. І поки не буде зламано цю систему, то зрушень годі й чекати. Я вже допрацювалася, що в мене є для вас тільки одна приємна новина. Вже гірше не буде, вже гірше нема куди. Так допрацювалася, що вже все скотилось до такого, що гірше бути не може. У нас дуже зараз часто люблять приводити як приклад прем'єр-міністра Сінгапура Лі Кван Ю. Він створив економічне чудо Сінгапуру. Коли Сінгапур була сама корумпована і відстала країна. Зараз Сінгапур це саме розвиток. Он такий прем'єр-міністр Сінгапура. Ну з чого почав? Він першим кого посадив, я знаю, за корупцію? Рідного брата. Рідного брата. Ну, ласка, то тому, тоді, коли будуть ставити інтерес держави, а народ – це держава, вище, ніж свої власні, тоді щось почне рухатись. Неоголошена війна чи не найболючіша тема для українців сьогодні? Як допустили вторгнення? Кому це вигідно? Чому досі не припинено бойові дії? Більшість питань залишається без відповідей. Позиція Валентина Нечепоренка щодо подій на Сході доволі радикальна і сприймається не всіма. Але, як пояснив сам народний депутат, хай це не подобається більшості, але це доказ того, що готовий говорити відверто. Сьогодні ми вже бачимо, коли нам йдуть сводки, колись це було горе, загинув солдат. Сьогодні це вже прогноз погоди.
сприймається. Кожного дня стільки за рибу, стільки до поради. В любому випадку її закінчувати треба. Так чи інакше, закінчувати її треба. Я вважаю, моя думка, приємно це чути, неприємно. Любе рішення, яке має бути, воно має бути. Якщо людина хворіє гангреною, вона має прийняти рішення. Я розумію, що неприємно відрізати кінцівку. Але якщо гангрена, і її не відрізати, буде смерть. Тому, як на мене, я би відрізав би оту частину Донбасу і забув. Все, крапка. Але навіть немає значення. Є там економічний сенс, немає економічного сенсу. Там гинуть хлопці. Я розумію, це звучить не дуже приємно, але це правда. Хочете, щоб я тут стояв, брехав, кричав, що ми їх завтра переможемо? Вибачте, брехати не буду. За сприяння народного депутата вирішується чимало проблемних питань. Навіть в ході зустрічі він намагається владнати деякі з них. Справа в тому, дві неділі назад мені прийшла смс-ка, що Ощадбанк дає мені кредит, якщо в мене поступлять на рахунок кошти. Вчора прийшла мені зарплата, я дивлюся, що до тієї суми, яка нарахована, на 1000 більше в мене вже на балансі. Я дуже схвильована, що як ці пенсіонери, от вони їм будуть автоматично на карточки кидати. Ви питає, чи так. І ця бабуся зніме сьогодні 2000. Вона подумає, що це субсидія. А через рік вияснити, що їй треба 1500 віддати, бо то був вже кредит, за який її навіть не спитали. Шабан. Дайте мені телефон, я прямо зараз їсти. Що шукаєш? 0800 210 800. Алло. Алло. Здравствуйте, вас слушаю. Здравствуйте. Народный депутат Нечипаренко Валентин Николаевич. У меня к вам вопрос. С этого номера телефона приходят людям пенсии и плюс еще приходит помимо пенсии 1000 гривен кредит. Люди с вами договор на кредитование не заключают. Они могут автоматически эти деньги могут автоматически снять. Вы потом с них будете высчитывать проценты за кредит. Это называется аферизм. Это называется уголовная ответственность. Пожалуйста, передайте своему руководителю, чтобы он со мной связался. Телефончик запишите ему. Вы меня слышите? Пожалуйста, телефон мой запишите, и пусть руководитель со мной свяжется. В противном случае я на Генеральную прокуратуру напишу запит. И начнут разбираться Генеральная прокуратура. Валентин Нечипаренко знаходить підтримку у громадян завдяки своїй невайдушості, відповідальності перед виборцем, умінню дотримувати слова, виправдовувати довіру. Тому для багатьох членів громади округу зустріч із депутатом – це нагода ще й подякувати йому за зроблене. Ми перші, з якими зустрічаємося, що робимо регулярно. А до того ми депутатів не бачили, чесно кажучи, живий. То ми дякуємо вам за зустріч і дякуємо за співпрацю, бо ви знаєте, що як тільки виникає питання, так можемо сказати, що ніколи відмови нам немає. Ось відремонтували каплицю в минулому році. Дякуємо за ваші кошти. Провели проводку в спортзалі шкільному. Дуже дякуємо. Дуже дякую школярів. Вони займаються ввечері, а проводки не було. Освітлення нормального не було. Дитячому садочку кондиціонерства. Дуже вам дякую. І надіємося на подальшу співпрацю. Величезною повагою до народного депутата, щоб ви теж знали, що я хочу сказати. Ви просто не присутні на сесіях районних рад, що це депутат Верховної Ради, але коли стояло питання про реформу в галузі охорони здоров'я, то до нас
приїжджав, підтримав. На сьогоднішній день от у нас 6 районів в області залишилося, де не пройшла ця, як можу сказати, ганебна реформа. От, ми ще утрималися, і в нас районна лікарня, всі заклади ще поки працюють, фінансуються як єдиний комплекс. І буквально на минулому тижні ще така одна приємна подія, от, за що я хочу подякувати при людях Валентину Миколаївичу. У нас в лікарні вже почав протікати дах, і куди я не бився, нічого ж воно не вийшло. Звернувся до Валентина Миколаївича, пройшло декілька місяців, і от, виділено за допомогою Валентина Миколаївича 2 590 000 гривень, ми розпочнемо будувати. В цьому році вдалося 10 мільйонів на округ виковтити. Я теж хочу, Валентин Миколаївич, подякувати вам. З нового року ми закон прийняли, що не беруться до 2000 року, вже пів роки, що працювали. Я до вас написала листа, ви направили до президента, до прем'єра, прийшли відповіді, слава Богу, перерахували пенсію, все добре. Велике вам спасибі. Ну, це не обов'язково. Тут дуже багато присутніх активних людей в селі, які так само, як ви, депутат, хочете зробити Україну кращою, а ми хочемо зробити кращим своє село. Бо я тут живуть мої батьки, тут похоронені мої рідні, і ми хочемо зробити цей куточок краще. Але якщо кожен зробив свою роботу на своєму рівні, то це буде дуже добре. Дякую вам за школу, за садик, за лікарню, дякую за те, що... За спортзал. За спортзал. Що якщо в нас сьогодні виникло питання, оце це ви відняли. І ви нам пообіцяли, я знаю, що ви розберетеся, то що люди оці незахищені, їм треба мати гарантії, що хтось про них потурбує. Я хочу подякувати вам за земельне питання для учасників АТО. Це був тупик. То, що люди йшли до мене, матері, дивились мені в очі, я їм не мала що сказати, а ви допомогли. Свою відпустку народний обранець використовує для плідного спілкування із громадою округу. Від заробітної плати відмовився. На користь благодійного фонду люди мають жити краще. Поповнюється благодійна організація і відрахуваннями із підприємств, які заснував Валентин Нечепуренко. Разом із депутатом над вирішенням проблем українців працює численна команда фахівців. Приміром, на адресу громадських приймалень народного обранця надійшло більше 3 000 звернень. 80% з яких вирішено. У нашому окрузі в кожному районі працюють приймальні. 2 рази на тиждень в кожному районі проводиться прийом громадян. Ці звернення всі опрацьовуються, відправляються в цей же ж день на Київ. Ну і тоді, вже дивлячись, якого характеру ці звернення, якщо це юридично, то працюють юристи, якщо це звернення, які стосуються вирішення на місцях органів виконавчої влади, то звертаємося до органів виконавчої влади там по газу, по електроенергії звернення, по медицині дуже багато звернень. Багато звернень різного такого юридичного характеру, по землі дуже багато звернень. От, і по мірі можливості стараємося їх всі, буквально кожне звернення не залишається поза увагою. От, де потрібно, Валентин Миколаївич тут же включається в роботу, якщо це пов'язано із Кабміном, з вищими ешелонами влади, він включається в роботу і вирішуємо ці питання. Дуже багато звернень і керівників району, голови районних рад, голови райдержадміністрації звертаються, оскільки є проблеми, в них дуже багато питань, що в освіті, що в медицині, різного характеру. І стараємося їх вирішувати, ці питання. В цьому році, до речі, Валентину Миколаївичу вдалося на округ залучити кошти з державного, субвенція з державного бюджету. На округ це було 10,5 мільйонів. В цьому році на Маньківську лікарню 2,5 мільйони. Жашківський район, там Пугачівська школа 400 тисяч. На місто Жашків це і колектор, і водопровід. Ну, тобто багато таких питань щодо допомоги онкохворим дітям до 18 років. На превеликий жаль, такі дітки є, от, вони отримують. Уже є діти, які у нас, можна сказати, виздоровіли, слава Богу. От, ну, але це життя. Тут сьогодні немає, а завтра є. Є такі діти і в Звінигородському районі, є такі дітки і
в Жашківському у нас в районі, в Маньківському районі. От, тому вони отримують допомогу кожен місяць буквально. Зумів Валентин Нечепуренко зробити свій вклад і у вирішення численних питань, очолувши Раду товаровиробників Жашківського району. Валентин Миколаєвич Нечепуренко очолює в Жашківському районі Раду товаровиробників Жашківського району. От, вони прийшли з такою пропозицією, тому що відчули допомогу, реальну допомогу у вирішенні тих чи інших питань, оскільки сьогодні дуже багато проблемних питань щодо продовження договорів оренди на землі державної власності, оскільки, якщо раніше ці договори заключала райдержадміністрація в кожному районі, то сьогодні ці повноваження передані на обласний геокадастр земельний. От. І там виникає дуже багато проблем. Ну і Валентин Миколаївич включався в роботу, допомагав у вирішенні тих чи інших проблем. У нас вже 2 роки точиться війна на сході нашої країни. Ми знаємо, коли в 2014 році це все розпочалося, ці всі події такі. Наші хлопці, наші чоловіки, брати, батьки, хто був призваний в армію, не було ні взуття, ні одягу, ні бронежилетів, ні касок, ні... Ну, допомагали, дуже активно включилися в цю роботу, буквально зібрались, вирішили, як з кожного гектара, вирішили, оскільки кошти будуть збирати, зібрали. І спілки перераховували кошти і на ремонтні заводи, де ремонтували техніку. І взували, одягали наших хлопців, надавали допомогу військовим частинам. Тобто, як кажуть, разом добрий батька бити. Аби достеменно знати про потреби атовців та особисто передати їм необхідні речі, харчі і обмундирування, Валентин Нечепуренко неодноразово відправлявся до зони бойових дій. Але про це воліє скромно мовчати. Безумовно, якась переоцінка, і ти більше розумієш, я ж якщо їду в АТО, я не їду там на 2 години. Я приїжджаю там тиждень, 2 тижні там з хлопцями. Але все ж таки, я думаю, що з приводу АТО це більше мають розповідати ті, хто там воював і служив, а не я, що там приїхав, ну навіть на тиждень. Я всім хизуватися якось ненормально, не треба. На думку парламентарія, підтримка держави повинна бути соціально спрямованою, а вирішення проблем має ґрунтуватися на реаліях, а не на фантазіях кабінетних чиновників. Тому і вважає за необхідність постійно спілкуватися із громадянами. Це йому допомагає і в законотворчій діяльності. Законопроект народжується, до речі, дуже просто. От на підставі таких спілкувань, коли я чую від людей ті чи інші проблемні питання, я тоді чую проблему, видаю саму тему, ідею законопроекту, юристи пишуть, не я пишу, юристи пишуть, і потім вони йдуть, вони практично всі закони, вони розроблені на підставі тих проблемних питань, які піднімають люди. А з пересічними громадянами я спілкуюсь, ну депутат зобов'язаний, тому що щоб не відривався від людей, тоді він знає проблеми, питання, а від людей відриватися не можна. Депутати зобов'язані спілкуватися з людьми не тільки під час, коли їх вибирають, а весь час каденції. Сьогодні ставлення українців до влади більш ніж негативне. І про це свідчать не стільки соцопитування, скільки вибухи народного гніву, що виливаються в майдани та інші протести. Валентин Нечепуренко цю позицію українців знає. Та переконати у протилежному не намагається. Просто на справах демонструє, чого варт і сам, і що готовий відстоювати інтереси простого українця. Я десь так би не живу зараз. Я дуже извиняюсь, що я говорю російською мовою, но мой дед, моя бабушка, наверное, знакомая здесь многим, это Егорова Наталья Ивановна и Егоров Виктор Михайлович. Я приехала из Ирландии. У меня такой вопрос, который задали мне, не задали мне, а который попросили задать меня люди, которых здесь сейчас нет. А зачем вам депутатский мандат? Вам лично? Зачем? Потому что мне хочется поменять эту страну. Потому что мои дети живут в этой стране. Они не хотят ехать за границу. Они хотят жить здесь. Я в любом случае вынужден делать все,
чтобы мои же дети жили в нормальной стране. Я хочу, чтобы они жили в стране там, где нормально человек работает и может нормально обеспечивать свою семью. Я что могу, то делаю. Я вам скажу больше. Если я раз в год приезжаю в каждое село, на встречу, это обозначает одно. Потому что я не боюсь сюда приезжать, смотреть людям в глаза. Это значит, что я нормально работаю, в моем понимании. И это же не то, что меня назначают. Это они меня выбирают. Они меня выбирают. Всі зустрічі для депутата, вони однозначно взаємокорисні. Ну, люди так трохи пар випускають, бо люди сьогодні владу, знаєте, якщо сказати просто не люблять, це нічого не сказати. Просто вони її ненавидять. Депутатам треба їздити, щоб це знати. Ну, на жаль, таке ставлення до влади сьогодні. Ось, і безумовно, там, коли люди мені там щось кажуть, я розумію, що вони кажуть не мені особисто, а кажуть всій Верховній Раді. Я це розумію. А зустрічі для мене, ну, безумовно, корисні. Так я навіть скажу, зі мною їздили депутати районної ради, Жашківського району. Також для них корисно. Вони ж теж чують людей. До речі, дуже багато питань – це якраз питання депутатів місцевих рад. Бо мені всі питання задають. Тому зустрічі корисні і потрібні. А інакше як? Відірвися від життя. Ти живеш одним життям, люди живуть іншим життям. Я зрозуміло, що депутати інакше живуть, то мають просто знати, як живуть люди. Щороку до місцевих бюджетів більше ніж 100 населених пунктів надходять транші, які громади використовують на власний розсуд. На районній лікарні округу закуплено медичне обладнання. На галузь охорони здоров'я загалом виділено більш ніж півмільйона гривень. Фінансову підтримку отримують і навчальні заклади округу. А особлива увага приділяється соціально незахищеним верствам населення, зокрема і людям з обмеженими можливостями, онкохворим дітям, тим, хто потребує невідкладної медичної допомоги, термінового дороговартісного лікування. Народний депутат Нечепаренко Валентин Миколайович надає нам сільській раді і також громаді села підтримку і моральну, і фінансову. В цьому році, наприклад, він нам виділили 50 тисяч гривень, які ми використали на благоустрій кладовища, зробили нову капличку, ворота. В прошлому році він також надавав допомогу, робили вікна у школі. Також в цьому році він нам закупив парти і стільці для маленьких діток перших-третіх класів. Ну, допомагає нам все. Ну, і якщо буває треба якесь питання, в мене є його телефон, він завжди відповідає на дзвінки, і ми вирішуємо ці питання з ним. Дуже приємно спілкуватися, людина така контактує з усіма верствами населення. Так що. А ми задоволені співпрацею, тому що любі питання з ним можна вирішити. В основному це підтримка у нас фінансова. Коли ми не звертаємось до нього з всякими проблемами своїми, він нас підтримує. І це коли треба людині допомогти фінансами на лікарню. Чи, наприклад, була у нас сходка, і на сходку він виділив 20 тисяч гривень, ми загородили кладовище. І ще було багато таких фінансових проблем, які він нам вирішував. При будь-якому зверненні до нього він нас підтримує. Завжди відгукується? Завжди, ніколи не відказував. Такого депутата ще не було ніколи. Валентин Миколайович – це дійсно народний депутат, бо він із перших своїх каденцій завжди старався бути ближче до людей. Що стосується фінансової допомоги соціальної інфраструктури села, то вже на протязі багатьох років він нам відчутно допомагає, тому що в той період ну, в нас таких депутатів ніколи не було. Це і дитячий садок, це і школа, це і наш храм, і будинок культури. Тобто скрізь є рука Валентина Миколайовича. Що громада була не обділена, так і кожен громадянин, який звертався, переважна більшість, я не кажу, що 100%, але на відсотків 90 він завжди допомагав і фінансово, і юридичні консультації та інші питання вирішував. Дійсно, це людина діла. Людина справи, людина, на яку можна покластися. Про підтримку громади Валентином Нечепаренком чи не найбільше можуть розповісти самі жителі сіл і міст, які входять до його виборчого округу. Я задоволений роботою, чесно, від душі, я ніколи не обманюю. Ну, говорю, я задоволений роботою нардепа Нечепаренка.
Особливо от, він мені поміг. Касається роботи виборчої системи, як її можна удешевити от, на мільйони рублів. І саме основне, що унеможливити цю фальсифікацію. Оце він мені поміг. Другий міг би очепитися, цього він таки прийняв людське участь. Я його поважаю за те, що він все-таки, от бач, по селах їздить, то все. От. Він випускає цю газету, там видно щось конкретно, отчитується перед народом. Валентин Нечипоренко, він завжди у всьому допомагає нам, для села старається, виділяє кошти. Він співпрацює із з громадою, да, він співпрацює. У нього, бачить, слово не розходиться з ділом, люди йому вірять. У нас онука була больна, і ми їздили в Маньківку, їздила моя бивша невістка, і Чепуренко нам допоміг. Він нам ще й багатсько поміг. В нашому селі він повністю 100% прийшов Валентин Миколайович. Звичайно, люди багато сумнівалися, да, як воно буде, а це такі, як усі. Але ми побачили, що це людина справи, яка сказала, так і зробила. І дуже багато людей згадують його. І ті екскурсії, які він проводив безкоштовно для людей. Зустрічається з простими людьми. І людям багатьом допомагає. Були такі випадки, що жінка онкохвора, в неї навіть на хімію не було це ліків. Валентин Миколаївич виділив. А так скільки коштів виділяє. Це просто... Не знаю, я проробила все життя, іначе в таких директором школи робила і головою селищної ради, і в школі працювала. Ну я в своєму житті першого депутата зустріла, який так дбає до людей і може людям допомогти. І я думаю, оця зустріч, яка сьогодні пройде, дасть певні наслідки, і ще більше він буде давати допомагати людям, і люди будуть розуміти, що це дійсно народний депутат, який пішов від народу і який дбає про людей, який думає, а хай людям буде краще. Так, як його є девіз такий, і так, я думаю, що так і буде. Хтось із мудрих ще два століття тому зауважив, однією з особливостей нашого часу є те, що ми все знаємо і нічого не робимо. Валентин Нечипоренко твердо вирішив діяти, відкидаючи популізм, пафосні обіцянки, притаманні більшості політиків, він залишається політичним діячем, працюючи для простого українця та відстоюючи його інтереси.